Святіший отець, патріарх Філарет, прибув з одноденним візитом до Львова. Про приїзд до міста було мало що відомо громадськості. Усе задля безпеки патріарха. Втім, віряни та інтелігенція таки мали можливість почути святішого отця у Палаці мистецтв. Промова була недовгою. Близько 20 хвилин Філарет розповів про важливість Томосу для України і наскільки цей факт буде сприяти створенню нової, сильної та незалежної України. Також святішому патріарху очільник області Олег Синютка вручив пам'ятну монету зі сторіччя Зунер. А нетривала зустріч завершилась теплими побажаннями від громади і святковою піснею. Ексклюзивно на нашому телеканалі. Далі без коментарів. Кожна держава повинна мати міцну духовну основу. І цією духовною основою є Православна Церква, як найбільша в Україні, Греко-католицька Церква і інші християнські церкви. Це є наша духовна основа. І наші супротивники добре знають, що якщо не буде міцного духовного фундаменту, тобто якщо ми будемо будувати державу на піску, то будинок цей довго не стоїть. Вселенський патріарх вистояв, але проти нього Москва налаштувала деякі православні церкви. І тому те, що Москва вже відкрито пішла проти Вселенського патріарха, сприяло тому, що він став серйозно ставитись до питання автокефалії Української церкви. І ми сьогодні маємо єдину помісну Українську православну церкву.